28 грудня завершили будівництво церкви Святого Петра, що стала основою Вестмінстерського аббатства, яке відкрилося у лютому 1066 року. Згодом воно стало місцем коронації всіх британських монархів. Першим коронованим тут вінценосцем став Вільгельм Завойовник. Окрім того, в аббатстві знайшли вічний притулок багато видатних англійців. Цього дня у США зубний лікар отримав перший патент на жувальну гумку. Засновником став Уільям Семпл, запропонувавши виготовляти додатковий засіб гігієни з каучуку, крейди та дерев'яного вугілля. Семпл стверджував, що така жуйка буде добре впливати на стан зубів. Крім того, дантист припускав, що шматочок жуйки можна буде використовувати тижнями і місяцями, так як каучук дуже міцний. 28 грудня вважається днем народження кінематографу. Брати Люм'єр в Парижі показали першу програму кінематографа, яка була продемонстрована в індійському салоні «Гран-кафе» на бульварі Капуцинок. То був перший публічний показ кінематографу братів Люм'єр. Демонстрація проводилася цілий день і тривала 20 хвилин. Білет коштував 1 франк. Щоденний прибуток перевищував 2000 франків, що істотно демонструє інтерес публіки до нового жанру мистецтва.